Мудрість прості, вислухаймо святої Євангелія Мирусі. І духові твоєму. Від Марка святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу питали Ісуса фарисеї і книжники, чому твої учні не живуть за переданням старших і їдять немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісаї, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеке від мене, та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських, занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання. Миєте глечики та кухлі ще багато в тому роді. І сказав їм: як ви хитро-мудро відкидаєте заповідь Божу, щоб берегти ваше передання? Моїсей бо наказав: шануй батька твою, матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите: коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священий дар, є те, чим би ти користувався від мене, тому не даєте більше змоги зробити що для батька-матері? Таким чином касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі завели, і іншого такого чините чимало. І прикликавши знову народ, промовляв до нього: слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. Слава тобі, Господи, слава тобі. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава. Сьогодні в Євангелії бачимо певний зудар між фарисеями-книжниками щодо Ісуса. Фарисеї-книжники закидають Ісусові, а радше Його учням, чому вони не живуть за переданням старших і не миють, і їдять немитими руками. Миття рук, глечиків – це є елемент єврейської традиції. Цікаво, що навіть сьогодні, якщо приїхати до Єрусалиму і підійти до стіни плачу, біля стіни плачу є такий невеликий колодязь, чи радше криниця, з якої тече вода, з краниками, і ти мусиш підійти, вмити руки, аж тоді підходиш, хоча ти не єврей, але тим така є традиція, мусиш підійти, вмивши руки. І, власне, коли фарисеї бачать, що учні їдять немитими руками, а це природньо, тому що учні з Ісусом не є в таких звичайних умовах, довкола купа людей, немає часу виконувати всі ті приписи, немає можливості навіть фізично. Але, тим не менше, фарисеї і книжники починають це закидати. І тут Ісус входить в дискус, в диспут, де викриває несправжність і справжність. Наша найбільша проблема в тому, що ми, люди, після гріхопадіння Адама і Єви, втратили здатність до гармонійного поєднання духовного і фізичного. Адже людина – це єдине створіння в Бога, яке поєднює в собі два світи – світ матеріальний, світ духовний. Людина, немовби, є тою точкою, яка поєднює світ матерії і світ духа. З одного боку ми маємо фізичне тіло, а з другого боку ми маємо безсмертну душу. Проблема первородного гріха, власне, одна з проблем полягає в тому, що ця гармонія єднання духовного і фізичного стала порушеною. І тому фарисеї і книжники, бажаючи виконувати Божий закон, закон, який даний був Моїсею на горі Хорив, закон, який потім був розписаний, пояснений, закон, який містив понад 600 різноманітних приписів і заповідей, плюс, відповідно, пояснень,
Власне, гріховна людина хотіла подобатися Богові виключно тим, що буде дбати за зовнішнє дотримування певних приписів щодо тіла. Ісус саме за це критикує. Критикує бачок, показуючи цю невідповідність, порушення цього, цієї гармонії, цього балансу. Ми, люди західної цивілізації, маємо ще одну проблему. Дуже часто, мало того, що ця гармонія двох світів є порушена в нас, наша проблема, що ми дуже часто ці два світи протиставляємо. У нас свого роду є така дихотомія. Є світ тіла і світ духа. І ми їх протиставляємо. І дуже часто, коли ти починаєш ставати людиною віруючою, коли ти стаєш людиною, яка повірила Христові, тобі здається, що от духовне – то найкраще, а фізичне – то є гріховне. І це також неправильно. Це неправильна дихотомія. Це неправильне протиставлення. Власне, в чому є унікальність? В тому поєднанні духовного і фізичного. Подивімося на самого Ісуса. Ісус – Бог, а Бог є Дух. Ісус – Син Божий, стає людиною, приймає на себе людську природу у повноті, у всьому, окрім гріха. Сам Христос показує нам оце єднання світу матеріального і духовного. Сам Христос хоче відновлення цієї гармонії у нас, у людях. Саме тому Він приходить і рятує людину від вічного прокляття. Ісус робить певний приклад. Каже, закон Божий каже, шануй батька і матір. А ви твердите, коли хто батьку і матері скаже корван, то більше не будеш отримувати допомоги. Що це означає? Це означає, що в євреїв був припис, коли людина, яка мала дбати за своїх батьків, певні кошти чи якусь фізичну допомогу, коли вона ці речі замість батьків давала на храм, то той закон, той припис казав, вже можеш не допомагати батькам, ти дав на храм. І саме і цей дар на храм називався корван. І саме за це Ісус критикує. Ісус критикує дуже чітко і зрозуміло. Ви таким чином касуєте Слово Боже вашим переданням. І іншого такого чините чимало. Нам, учням Ісуса Христа, нам, християнам, також потрібно бути дуже уважними і мудрими. Знаєте, дуже часто люди, невіруючі, дивляться на церкву через призму різних забобонів і насправді дуже малої і неортодоксальної віри. Дуже часто люди, невіруючі, дивляться, наприклад, людей, які стоять в церкві, але самі не мають поняття у стосунках з Богом. І з цього роблять висновки. Тому, якщо ми хочемо бути учнями Ісуса, ми маємо вміти свідчити. Свідчити любов Бога до людини. Маємо вміти свідчити єднання духа і тіла. І бажання гармонії. Тої гармонії, яку задумав Бог. Якщо ми хочемо бути справді Ісусовими, стараємося нести ту любов і справедливість у цей світ. Найперше, несімо це в собі, в своєму середовищі, і несімо це ззовні. І лише тоді невіруючий зрозуміє, ким є Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!